У мережі поширюють відео, зняте нібито на відеореєстратор в авто. Нібито так звані українські нацисти зупинили машину з жінкою і дитиною і почали стріляти в повітря, бо вона не поступилася їм дорогою і говорила російською. Однак це відео фейкове. Те, що це фейк, визнали як і українські осінтрослідувачі, так і деякі російські ресурси. Відео було зняте під Донецьком, там не могло бути українських військових. Крім того, відео зняте на відеореєстратор, а відеореєстратори суворо заборонені в Україні з березня 2022 року. Також розпропаганда поширює фейк, мовляв, українські нацисти знищують православну віру, виганяючи ченців із Києво-Печерської лаври. Російська православна церква, якій підпорядковується Українська православна церква Московського патріархату, роками виховувала церковну агентуру, яка поширювала імперіалістичні наративи про Росію та необхідність повернення до її складу передусім України. Екснастоятеля Києво-Печерської лаври митрополита УПЦ МП Павла звинувачують у розпалюванні релігійної ворожнечі та виправдані й заперечені збройної агресії Росії проти України. А православ'я в Україні не знищується. В Україні діє Православна церква України. Анонімні телеграм-канали поширюють інформацію, нібито мобілізовані військові вже за тиждень потрапляють на нуль. Як доказ, поширюють відео з нібито українським військовим, який скаржиться на командування. По-перше, в Україні всіх мобілізованих призовного віку, які пройшли медкомісію і визнані придатними до військової служби, відправляють у навчальні центри підготовки. Підготовка мобілізованих осіб в умовах воєнного стану триває щонайменше 2 місяці. По-друге, вимова солдата не відповідає правилам української мови. Можна почути досить сильний російський акцент. Це відео – частина наративів російської дезінформації про погане українське керівництво, недолуге командування та смерть військових. Телеграм-канали почали поширювати інформацію, нібито Білорусь готується захищатися від вторгнення України після того, як Україна розпочала створення спеціальної прикордонної зони на кордоні з Білоруссю. Про те, що Україна створює спеціальну прикордонну зону, повідомив офіційний представник Держприкордонслужби України Андрій Демченко. Водночас створення цієї зони потрібне не для вторгнення в Білорусь, а для того, щоб Україна могла захищатися у випадку вторгнення зі сторони Білорусі, як це вже було 24 лютого 2022 року. Навіть після року повномасштабного вторгнення Росія досі використовує наратив про те, що нібито має захищатися від України. Уповноважена з прав людини в Росії Тетяна Москалькова повідомила, нібито українських дітей повертають рідним, якщо ті звертаються. Росія депортувала 16 тисяч українських дітей, з яких вдалося повернути лише 307. Депортація – це старий прийом, який використовував ще Радянський Союз, щоб знищувати українську націю і заселяти окуповані території росіянами. Те саме зараз робить Росія на тимчасово окупованих українських територіях. Незаконна депортація дітей з тимчасово окупованих територій – це злочин, за який Міжнародний кримінальний суд вже навіть видав ордери на арешт Путіна та уповноваженої Росії з прав дітей Марії Львової-Білової.